Всім привіт! Новорічні свята наближаються. Вітаємо вас з ними. І запрошуємо на благодійний фестиваль «Муркотячий Новий рік», який відбудеться в актовому залі Київського зоопарку 28 грудня о 12 годині. Там буде дуже багато цікавого – від смаколиків до рухливих ігор. А після ми підемо гладити котиків у котне містечко. Так що запрошуємо, буде весело і буде дуже благодійно. До зустрічі!